Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з огляду найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за минулу добу. При Миколаївській облдержадміністрації створять Раду ветеранів війни. До неї війдуть демобілізовані учасники антитерористичної операції. На Миколаївщині активісти виявили незаконні пункти реалізації пального. Документи є взагалі на діяльність? В даний момент зйомка зараз предоставили. На даний момент не предоставили. Найближчим часом підземний перехід парку Перемоги може перетворитися на справжню галерею мистецтв. Поки що в підземному переході парку Перемоги голі стіни, але зусиллям волонтерів та простих перехожих вони перетворяться на яскраву композицію. Команда ТНМ також приєднується до ініціативи та передає естафету іншим медійникам. Вчора у Франції відкрили 51-й аерокосмічний салон в Ле-Бурже. Протягом тижня найбільші авіаційні корпорації світу презентуватимуть свої останні розробки. Зокрема, українське державне підприємство «Антонов» представить дві нові програми у сегменті транспортного авіапрому. Ан-178, призначений для пасажирських польотів, та багатоцільовий Ан-132. Перший літак вперше піднявся у повітря лише місяць тому і вже налітав понад 40 випробувальних годин. Ан-178 розрахований на вантаж у понад 18 тонн, здатен перевозити будь-який об'єм. Зокрема, існують відсіки для заповнення корабельними контейнерами 1С. Літак, на думку спеціалістів, можливо використовувати, окрім перевезень матеріально-технічної бази, ще й для ліквідації надзвичайних ситуацій будь-якого характеру. Ліцензію на виробництво Ан-132 вже викупили компанії Саудівської Аравії, а за Ан-178 борються декілька країн світу. На 30-й позачерговій сесії Миколаївської обласної ради депутатський корпус схвалив перспективний план розвитку спроможних територіальних громад. У зв'язку з цим до жителів регіону звернувся голова обласної державної адміністрації Вадим Мєріков. Депутати обласної ради прийняли важливе рішення – підтримали перспективний план об'єднання територій громад області. Проєкт рішення обговорювали більше години, але і противники, і прихильники були єдині в одному. Дана реформа назріла давно. За весь час незалежності в Україні не було ні політичної волі, ні пакету реформ, ні реформаторів. Сьогодні ж у нас є всі інструменти для того, щоб вибудувати європейську модель управління. Можна сміливо сказати, що депутати обласної ради зробили перший крок на шляху до реформування нашої області та України в цілому. Перспективний план не догма, а стратегія для обговорення. У нашій області функціонує Офіс реформ. Його експерти щодня проводять інформаційно-роз'яснювальні кампанії. Разом ми повинні розповідати людям про особливості змін, почути їхню думку, врахувати пропозиції. У той же час хочеться, щоб політики прибрали амбіції на другий план. Досить маніпулювати фактами, підміняти поняття, вводячи в оману людей, сіючи розбрат в регіоні. Ключовий принцип об'єднання громад – добровільність. Рішення про об'єднання прийматимуть люди. Жодна громада не буде сформована примусово. Вперше за багато років реформи проводяться знизу вгору, а не навпаки. Сьогодні у нас з'явився шанс формувати самодостатні громади і будувати ефективну систему місцевого самоврядування. Повний текст звернення голови Миколаївської обласної державної адміністрації оприлюднено на офіційному сайті обласної державної адміністрації. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронні органи повинні посилити заходи з контролю за рухом великовагового транспорту по автошляхах області. Відповідне доручення надав голова облдержадміністрації Вадим Мєріков. Згідно з розпорядженням керівника області, встановлено обмеження руху вантажівок при температурі більше плюс 28 градусів. За його словами, представники Державтоінспекції не контролюють проїзд такого транспорту в день, коли температура повітря сягає 30 градусів тепла, а температура асфальту – 80. Транспорт великої місткості безперешкодно проїжджає по трасах регіонального та державного значення і заїжджає в обласний центр. Тоді як в день він повинен стояти на спеціально відведених майданчиках. Ми ремонтуємо дороги за гроші меценатів та небайдужих людей, не для того, щоб їх розбивали вантажівки. З такими темпами через два тижні доріг ми не побачимо, зазначив Вадим Мєріков. Під час зустрічі губернатора з правоохоронцями було доручено ознайомити співробітників Державтоінспекції з відповідним розпорядженням і суворо контролювати його виконання. Ганна Стаднік, телевізійні новини Миколаївщини.
У Вознесенську призначили нового голову райдержадміністрації. Колишня голова Буської селищної ради, новопризначений керівник району Наталія Баланюк пообіцяла налагоджувати свою роботу із урахуванням потреб та бажань громади. Звістка про призначення на посаду голови Вознесенської райдержадміністрації для Наталії Баланюк стала новиною. Посадовець лише нещодавно налагодила нормальну життєдіяльність свого населеного пункту, як їй доручають керувати цілим районом. Та обирати не доводиться, державі потрібна підтримка. І у напрямку постачання волонтерської допомоги військовим на Сході із впровадженням нових реформ. Люди не зовсім розуміють, що це таке, для чого воно потрібно, як воно буде відбуватися. Тому потрібно виходити до людей, розповідати саме про цю реформу, як її бачить держава, до чого це може призвести, до яких результатів, і вже консолідовано направляти цю роботу на реформування нашої спільноти. Наталя Баланюк народилась на Вознесенщині, має дві вищі освіти – технічну та юридичну. До 2010 року працювала на одному із великих підприємств району. Була обрана на посаду Буського сільського голови. За 5 років своєї роботи встигла допомогти сотням односельчан, налагодити постійні рейсові перевезення до Вознесенську та Миколаєва та вирішити десятки проблем із інфраструктурою своєї батьківщини. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Мєріков зауважив, що в напрямку розбудови Вознесенщини та впровадження реформ з його сторони буде надана будь-яка допомога. Хочу заверить, Наталья Юрьевна, с нашей стороны будет поддержка. Мы живем в период реформ. И эти реформы крайне важны и необходимы не мне и не вам, Наталья Юрьевна, а всем украинцам и Украине. Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська обласна державна адміністрація і компанія «Пепсі-Кола», представлена Україні товариством Саднора, підписали меморандум про взаємопорозуміння, що передбачає партнерство в сфері екології. Про це більш детально у нашому наступному відеоматеріалі. Реалізація ініціатив, пов'язаних з охороною здоров'я та здоровим способом життя, підтримка талановитої молоді стала основою договору між представниками влади та інвесторами. Підприємство дуже багато допомагає, як в районі, в якому безпосередньо знаходиться, так і всій області. Ми говорили сьогодні про гуманітарну допомогу і переміщеним особам, і тим малозабезпеченим, які звертаються. І я дійсно жодного разу не чула, що підприємство відмовило будь-якій категорії громадян. Обласна державна адміністрація у свою чергу сприятиме ефективній реалізації даних заходів, прискорюючи процедуру узгодження проєктів та надання необхідних дозвільних документів, передбачених законодавством. Першочерговим завданням для себе представники компанії вбачають вирішення питання якості води. Ми розпочали проєкт по встановленню систем очищення питної води в школах і дошкільних закладах. Ця кампанія, ця програма дуже позитивно сприймається, і, ну, першим дітьми, я думаю, вихователями. Єлизавета Сікварова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області при райдержадміністраціях будуть створені ради ветеранів війни, до складу яких увійдуть демобілізовані учасники антитерористичної операції, ветерани-афганці та ветерани Другої світової війни. Про це стало відомо в ході засідання з питання про заходи щодо допомоги в реабілітації і адаптації демобілізованих військовослужбовців, учасників АТО Миколаївській області під головуванням заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Оксани Янішевської. Діятимуть вони за прикладом Ради волонтерів. Це дасть можливість обговорити всі проблеми демобілізованих та учасників АТО в одному місці. У свою чергу присутній на засіданні радник губернатора області по роботі з учасниками АТО Валентин Тимофєєв зазначив, що завдяки радам ветеранів війни інформація буде оперативно доноситися до кожного учасника АТО за місцем проживання. Профілактика загибелі та травмування людей на водних об'єктах міста та області на сьогодні є одним із пріоритетних завдань для рятувальників. Адже саме зараз, у літню спекотну погоду, громадяни все частіше відвідують пляжі, йдуть до річок, ставків, від'їжджають на море. І не завжди такий відпочинок є безпечним.
Відвідувачі міського пляжу «Стрілка» прибережної території мікрорайонів Намив та Варварівка мали нагоду поспілкуватися із рятувальниками. Основні питання – правила безпечного відпочинку, як не допустити виникнення біди, які пляжі слід обирати для відпочинку та багато інших питань. Крім того, повідомили і про сумну статистику загибелі людей на водних об'єктах. Навели приклади, коли співробітникам служби порятунку вдалося вирвати людське життя із лап водяної стихії. Розповіли про техніку, яка наразі є на озброєнні і використовується саме під час надзвичайних подій. Рятувальники Миколаївщини вкотре звертаються до всіх мешканців та гостей нашого краю. Будьте пильні, не нехтуйте правилами безпечної поведінки під час відпочинку на водних об'єктах. Уважно обирайте місце для відпочинку, уникайте необстежених стихійних пляжів, адже там може бути сховано безліч невідомих та страшних подарунків. Не залишайте дітей без нагляду біля води, бережіть себе та своє життя і пам'ятайте, що вода не пробачає помилок. У Миколаєві активісти громадського формування «Кордон» лише за декілька годин виявили три незаконних пункти реалізації пального. Після трагедії у Василькові, де кілька днів вирувала пожежа на нафтобазі, київська влада вирішила провести масову перевірку нафтобаз і автозаправних станцій на предмет дотримання пожежної безпеки. У Миколаєві десятки тіньових та працюючих з порушеннями АЗС, але місцева влада цього не помічає чи просто робить вигляд. Корабельний район. Напроти зупинки торговища на проспекті Жовтневий інформаційне табло з цінами на пальне, повз яке невибагливому водієві важко проїхати. Не минають і активісти громадського формування «Кордон». Купують дизельне пальне на 100 гривень. На прохання видати чек здивований заправник відмовляє – чеків тут не видають. Просять хоча б показати документи, які обов'язково мають бути оформлені в куточку споживача. Чоловік виносить ксерокопію сертифікату відповідності на бензин і більше ніяких документів. Хоча заливав десь пальне. Кордонівці викликають правоохоронців. Задокументували факт, людям не дали чек на приобретений бензин і затребуємо документи на дану автозаправку. Після цього вже буде вже зареєструватися в єдиний реєстр, ну і далі буде проводитися слідчі дії вже. Документи є взагалі на діяльність? Ну, в даний момент ждем хозяев, чтобы предоставили. На данный момент не предоставили. А на заправку їдуть і їдуть прихильники дешевизни. Протягом години до бочок під'їхало автівок 10. Попит породжує пропозицію. Попри високу вартість життя, для більшості все навпаки. Попитом користуються ті заправні станції, де пропонують меншу ціну, а якість та походження продукту відходить на другий план. По путі я їду якраз це саме, і одразу перша заправка. Перед цим дорожче, а тут дешевше. Фіскальні чеки на цій та подібних заправках не видають. На них, як правило, відсутній куточок споживача та дозвільні документи на роботу АЗС і ніякої техніки безпеки. У цьому пункті заправки дві цистерни з дизельним пальним та бензином стоять поряд під відкритим небом. Відсутній пожежний щит. І це тільки ті порушення, які можна виявити візуально. Але це ані контролюючі органи, ані споживачів не бентежить. Хоча кажуть. В місті взагалі заправок не повинно бути. Заправки повинні бути на об'їзних. А в нас є возле садика, і возле больниці, і сплошна бомба. Схожа бомба декілька років працює у Ленінському районі в провулку Внутрішньоквартальний. В 50 метрах від міжміського автовокзалу та 100 метрах від газорозподільного вузла. Поряд підприємства, житлові будинки і ще одна автозаправна станція. Проводилася незаконна продажа топлива. Без відповідних документів на саму заправку, без касового апарату, без якихось чеків, без нічого. З нарушеннями повністю, нарушення всієї техніки безпеки, не міститься навіть звичайного недужителя на даній заправці. Ні, недужителя нічого. Цистерна знаходиться на жирі, в відкритій території. Там. Будь-який момент це може спихнути, загорітися, взяти. Третій автозаправний пункт, який перевірили активісти у Заводському районі, поряд з ринком Штраси. Сусідство торговельної площі і цистерн з диспальним розділяє лише бетонний паркан. Тут кордонівці знову заливають диспальне на 100 гривень. І знову та ж процедура. Просять фіскальний чек. Я зараз вам напишу чек від руки, тому що мені програмка зламалась. От у нас тут касовий апарат. Видите? У мене все працює. Все. А останній чек коли ви давали? Сьогодні утром. А можна подивитися копію чеку? Ні. У вас має бути
есть оставаться? У нас есть, остается, но я не имею доступа к кассовому, ну, чековому аппарату, понимаете? Здесь просто оператор. А вы кто здесь? Оператор просто. Я стажируюсь сейчас, а второй день. Сертификат качества есть? У меня нету, у директора есть. У меня ничего нету. І печатку на так званому чеку поставили підприємство, яке вже 9 років не працює. З грибного підприємства моєго. Вона закрита ще з 2005 року. Чоловік стверджує, і заправка нібито давно не працює, а він займається її ремонтом. Отже, і пальне ніхто не продавав. Оператори, котрі відпускали пальне весь час, телефонували своєму керівництву. Але жоден не приїхав і документів не надав. Правоохоронці по трьох виявлених активістами фактах склали протоколи. Вони будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Заправні станції опечатали. На лицо порушення статті 204 Кримінального кодексу України, незаконний збут, зберігання підзаконних товарів з метою збуту. Санкція статті предусматриває від 1000 до 2000 необлагаємих доходів громадян з конфіскацією обладнання та того, що вони виробили. Але крапку у цих справах має поставити все ж таки Феміда. До речі, за підрахунками експертів, у першому кварталі цього року бюджет України недоотримав з тіньового бензину більше 1 мільярду гривень. Немало втратить і Миколаївська область. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Миколаївської області стали менше споживати газу через його високу вартість. З тих самих причин зросла і кількість боржників. Про це йшлося під час прес-конференції в правлінні публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз». Незважаючи на зростання тарифів на блакитне паливо в 4,5 рази, «Миколаївгаз» не поліпшив свої фінансові показники. Навпаки, продовжує нести збитки. Пояснюється це тим, що в основному тариф виріс за рахунок підвищення ціни на газ і цільової надбавки, доходи від яких надійдуть національній акціонерній компанії «Нафтогаз Україна». То, що стоїть задача, в тому числі за счет повищення ціни, понизить потребление газа населением в первую очередь, ну и предприятиями, заставить людей перейти на альтернативные виды топлива. Это, конечно, понятно, что в том числе и повышением цены стараются решить эту проблему. Володимир Удод зазначив, що попри зниження поставок газу населенню та підприємствам, витрати «Миколаївгазу» на обслуговування абонентів залишаються на попередньому рівні. У нас, наоборот, увеличиваются газовые сети, когда мы газифицируем села, города, улицы абонентов. У нас увеличивается количество абонентов, физических лиц, которых нужно обслуживать. Поэтому наши затраты на сегодня могут только увеличиваться, даже при снижении объемов. То есть, условно, если есть такое понятие, условно-постоянные затраты, которые не зависят от объема транспортировки и поставки газа. Через падіння об'ємів транспортування газу на підприємстві прогнозують, що недоотримують близько 30 мільйонів гривень. Ці гроші могли піти на підняття заробітних плат в компанії і на фінансування інвестпрограми. На сьогодні заробітна плата дуже низька, і текучість кадрів у нас дуже велика. Це додаткові затрати, тобто чоловіка ми не можемо взяти просто чоловіка з вулиці. У публічному акціонерному товаристві «Миколаївгаз» наголошують, що споживачі блакитного палива зобов'язані користуватися ним тільки за наявності лічильника. Таким чином держава втрачає значно менші об'єми газу. У зв'язку з цим по всій Україні, у тому числі в Миколаєві, триває безкоштовна установка лічильників для населення. Для того, щоб отримати безкоштовний лічильник, необхідно стати в чергу. Величезні черги утворилися і в абонентському відділі підприємства. Переважно це пов'язане з оформленням субсидій. Абонент, который обращается за оформлением субсидии, должен подтверждать, что это его житловое помещение, ну, жилая площадь. Поэтому очереди большие. Нарікали в «Миколаївгазі» на рівень оплати миколаївцями за спожитий газ і опалення. З моменту підвищення тарифів на блакитне паливо жителі області стали менше платити за ці послуги на 12-14%. Наталія Якобсон, Ігор Невідомський. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Миколаївський національний аграрний університет провів День поля. Гості заходу отримали нагоду на власні очі побачити і оцінити найбільш продуктивні сорти зернових у посушливих умовах півдня України. День поля, організований Миколаївським національним аграрним університетом, явище для аграрів дуже корисне. Адже на цьому дослідному полі вирощуються ті сорти зернових, які найбільш придатні саме для нашого південного регіону.
Гості заходу – представники обласної влади, керівництво університету, представники провідних селекційних центрів України та студенти на власні очі побачили сортове різноманіття пшениці та ячменю, побачили в роботі сучасну сільськогосподарську техніку, ознайомилися з препаратами живлення та захисту рослин. Поєднання теорії та практики у перспективі дасть дуже хороші результати. Ви всі згодитесь, 80 мільйонів тонн у нас буде, по крайній мірі, через 5-7 років. А це все залежить від того, як ми з вами сьогодні і завтра будемо працювати. Такий освітньо-демонстраційний захід корисний всім. Студенти отримують необхідний досвід роботи в полі, селекціонери на власні очі оцінюють якість представленого насіннєвого матеріалу, фермери отримують консультації щодо вирощування того чи іншого сорту і знаходять надійних партнерів. Мене, скажімо так, зацікавили як сорта пшениці Одеського інституту. Скажімо так, ми робимо упори на вирощування іменно одеської селекції, оскільки вона посухостійка, ну і дає хороші результати. Наступного року є домовленість, у нас будуть висіяні вже під урожай наступного року сорти швейцарські, французькі, італіянські. Ми працюємо із фермерської асоціації Франції. У рамках проведення Міжнародного дня поля відбулася презентація сільськогосподарської техніки відомого бренду «Лозівські машини». Ми неоднократно попадали в ситуацію порівняння з імпортними машинами. Ми участвували місце з ними в різних показах, порівняннях, тестах, днях поля. Я можу сказати, що є машина, в частності та машина, яка стоїть зараз за мною, і вся ця лінійка, вона в реальності одна з кращих. Хочется отметить работников, студентов аграрного университета, которые провели все это и, конечно же, организовали сегодня такой чудесный праздник, День поля с показом техники, вертолетов. Очень гостеприимно, очень красиво, большие молодцы. Після огляду дослідних майданчиків учасники та гості заходу відбули до участі в науково-практичній конференції в стінах Миколаївського національного аграрного університету. Олександр Молодцов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом 3 днів визначали кращих серед учасників фінального етапу 22-ї спартакіади «Повір у себе» серед дітей з обмеженими фізичними можливостями. Нагадаємо, що її присвятили 24-й річниці Незалежності України. Спортсменів з усієї України приймав спорткомплекс «Водолій». Добре відомо, що тут розташована одна з тренувальних баз для плавців з обмеженими фізичними можливостями. Після кількамісячної перерви, коли комплекс перебував на ремонті, тут знову відбувається змагання всеукраїнського рівня. Планується в подальшому повернути «Водолії» славу однієї з головних тренувальних баз. Я думаю, що в подальшому питання буде позитивно вирішено не лише для Великої Івани, а й для стрибків у воду. Ми дуже щасливі, що право проведення фінальних соревновань по плаванню в програмі спартакіади «Повір в себе» серед дітей-інвалідів проводиться в Миколаєві. В цих соревнованнях приймають участь 23 області, 135 учасників. Деякі юні спортсмени беруть участь у такому турнірі вперше. Для дітлахів з обмеженими можливостями це і можливість показати свої результати, і ще головне – побачити світ. Серед таких новачків – Агнеса Цуканова. Мені дуже подобалось, я буду далі продовжувати плавати. Хочу поїхати на Олімпіаду 2016 в Ріо-де-Жанейро. Перші змагання для дівчини виявилися вдалими. Серед нагород є і золото. Також медалі найвищого ґатунку двічі здобував Віталій Іванів. Для нашої команди ці змагання стали вдалими після зимової перерви. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж спортивної теми борчиня вільного стилю Аліна Стаднік-Махиня виграла на Європейських іграх для України перше золото. Вона змагалась у категорії до 69 кілограм. 24-річна українська спортсменка вибрала перемогу у ізраїльської атлетки Ілани Кратиш. Було проведено 4 тури. Аліна перемогла у 3 із них. Таким чином, у нашої збірної вже 7 нагород. Одне золото і по 3 серебра та бронзи у різних видах спорту.
І наостанок нашого випуску «Підземний перехід» парку перемоги найближчим часом заграє барвистими фарбами. Миколаївський художник Дмитро Сліпуха спільно з волонтерами започаткували акцію, що має на меті розфарбувати та облагородити похмурий підземний об'єкт. Ідея прикрасити підземний перехід за допомогою пензля та фарби виникла у миколаївського художника рік тому. Митець помітив, що підземка контрастує з природою парку та захотів облагородити підземний об'єкт. Спочатку звернувся до адміністрації центрального району, щоб отримати дозвіл на роботу, а потім поєднав свої зусилля з центром волонтерів. А я как художник, у меня только я работаю, я показываю, что я делаю, люди к нам подходят, спрашивают, что, как, я говорю, да вот, расписываем, присоединяйтесь, кто хочет, вот, ну, пожалуйста, уже готовы стены, все, только вас не хватает. За словами художника, основа малюнку взята з ідей його батька, що також любить малювати. Хто хоче долучитися до справи, обмежень у віці немає. У цьому не так важливе вміння малювати, як саме бажання. А люди разные приходят, ну, независимо от того, умеют они рисовать или нет. И здесь не нужно уметь рисовать, здесь нужно просто прикладывать свою руку, свое желание, свое настроение. Поки що в підземному переході парку перемоги голі стіни, але зусиллям волонтерів та простих перехожих вони перетворяться на яскраву композицію. Команда ТНМ також приєднується до ініціативи та передає естафету іншим медійникам. Приєднуватися до ініціативи можуть усі миколаївці, адже акція безкоштовна і творчий процес розмальовування переходу як мінімум займе ще тиждень. Анна Бурейко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому час нашої телепрограми добігає свого кінця. Тож я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного завершення вечора. На все добре та хай вам щастить.